Всім привіт! Рада бачити на своєму каналі. Оце я хочу вам показати красу, яку ми з моїм чоловіком реалізували. Я запланувала, він мені допоміг це все зробити. Правда, я теж руку приклала, кожен камінчик вставляла в цемент. От так в нас гарно вийшло. Мені дуже подобається. Я вставлю фотографію зараз, як воно виглядало раніше. Дві фотографії. Перша фотографія – це рік назад, в травні буде. А друга фотографія – це буде цього року навесні, коли ще нічого не цвіло. І так, ви бачите, яка ж різниця. Надіюся, цей варіант набагато кращий, ніж попередній. У нас тут просто тече з гринви одної і другої. І завжди замулювало. Одного року ми закладали камінчиками. Довго це не служило, тому що сипалася земля і падав дощ, і все замулювало, і ті камінчики не було видно. Кожен раз треба було поправляти. А так ми заляли вже цементом. Чоловік зробив опалубку, щоб воно трималося хоча б. Ну, надіємося, пару років прослужить, можливо, і більше. От. От так ми красиво виставили. У нас це камінчики граніт назбирали. Білі камінчики світлі – це привезені з моря нашого чорного, збирали 2 роки. По березі ходили батьки мої. І така у нас получилася струмочок, можна сказати. Щоб було красиво перед входом в хату. Вже в суботу ми це зробили, 2 дні робили. Висадила квіточки, правда, буду засаджувати. Тут в мене багато було ранніх квіток. Нарцизи, тюльпани, гіацинти. Але дещо залишу, а дещо посаджу хвойне, щоб було круглий рік завжди зелено і гарненько. От так ми поєднували ще з річковим камінцем. Ну, такий струмочок, де в голові сидять жабки. Жабки, правда, вже в мене 4-й рік. Вони вже трошки полущилися. Це теж з цементу залите. Якось треба буде цього року їх поправити, щоб вони не лущились надалі. А далі у нас пішов камінь річковий. Камінь річковий. І тут у нас закінчення. Треба ще долужити пару камінчиків, щоб вода сходила далі туди. От так. Ми придумали. Точніше, я придумала, а чоловік мене послухав і реалізував. От така в нас краса. Зараз я висадила деякі квіточки, які мала вдома. От. Щоб не було пусто. А в подальшому будемо засаджувати хвойними. Правда, я дещо вже купила на штамбі таку ялиночку. Дуже красивий приріст, якраз зараз навесні. От, купила барбарис один. І все. Все решта в мене було. Викопала тюльпани, нарцизи повикопувала. От, розсадила гвоздичку, вона така в мене була велика вже, я її розсадила на цей час, щоб хоч щось було, щоб не було повністю чорна земля. От так. От, яка краса. Тут у нас стояло раніше відро, і воно було діряве, і трава проросла, і водичка, яка капала з ринви, не затримувалася, і воно було некрасиво. Один період ставилися квітки,
Потім забувалося їх забрати, коли дощ все заливалося. І тому вирішили цього року вже це все окультурити, щоб було окові приємно спостерігати. Так, от такі в мене жабки. Посадила на своє місце, там ми лишили були. Чоловік поставив, був не відро, а такий, певно, відро, щоб земля була, щоб можна було на те саме місце посадити лілейника жовтого. От. Жабки виставили, вони раніше стояли впереді в мені, але я вирішила їх поставити наверху. І така бочка, щоб вода трималася. Досить глибока. Можна буде потім цією водою підливати квіточки. Отак воно виглядає. Все красиво. Тепер можна і ногами ходити. От. Отак я поки що висадила. Деякі свіжі розсадила, щоб хоча б чуть-чуть виглядало гарно. Подальше ми будемо садити різні хвойні, які до вподоби будуть підкопльовуватися. От так. Так, вже півонія в нас на бутончик. Це рання. Така розовата. Там така сама. Вона, правда, була, оця півонія в мене була ось тут. Отут прям дединба. Ми її зрізали, кожного року вона відсідала, ми її зрізали. Але я вирішила її засадити в цей куток отуди, щоб вона довше в мене була зеленувата. Тим більше вона тут мішала роботі нашій. Отак ми з чоловіком за 2 дні зробили такий у нас струмочок. Так, у нас вийшла така краса. Мені дуже подобається, я задоволена на всі 100%, навіть 200%. Отак воно виглядає. От, коли воно все засадиться, деякі будуть гілячки, гілочки спадати на зверха, деякі так, це буде, мені здається, дуже гарно. От така в нас краса. Таким я хотіла з вами поділитися. Мен тут виноград зверху. Він ще, правда, не заріс. Потім буде так виглядати. Такий ще тюльпанчик тримається. Правда, вже відцвітає. От. Така краса. Всім па-па.